Ажіотаж в обласному територіальному центрі комплектування – це відповідь закарпатців на ситуацію в Україні. Краяни різного віку та національностей масово мобілізовуються, аби боронити рідну землю. Мадяри були, словаки бачили, людей багато, здивований. І, кстати, слава Богу, що їх багато, і зря, що він таку дурницю зробив, що прийшов на наш бук. Це я маю трьох внуків, маю двох дітей. Ну, і коли мене жінка спитала, чому я, кажу, давай я буду перший, потім буде син, потім буде внук. Тільки так. Прийшов тебе захищати свою родину. Прийшли добровольцями в складній ситуації. Будемо корисними і за сім'ю, і за державу. Якщо зараз не покладати ніяких надій на оборону, то потім можна нічого не мати. Ніякого майбутнього, ніяких потомків. То, я думаю, це і відповідальність за власну родину, і відповідальність за майбутнє наших дітей. Мета одна – захищати неньку Україну. Після безсонної ночі, і аналізуючи всі ці, цю інформацію, яка є, це просто, ну, я рахую, що просто інакше не можна. Потрібно йти, бо завтра не буде нічого. Будемо жити як ЛНР, ДНР. Тобто, ну, ні. Всі дома, а ми спокійно пішли. Тотальний набір почався ще вчора, каже очільник прес-служби обласного центру комплектування. Долучили до служби за день 200 закарпатців. А вже 25 лютого, коли оголосили загальну мобілізацію, тільки за першу половину дня ці показники перевершили у кілька разів. Здебільшого це чоловіки 35-45 років. Ми призиваємо всіх, хто має бойовий досвід, хто просто служив, і ті, хто навіть взагалі не проходив військової служби. Де дві лінії, можна сказати, набору в Збройні сили України. Перша лінія – це ті, хто йде в територіальну оборону, саме Закарпаття, вони будуть боронити наш край. Друга лінія – це ті, хто йде безпосередньо до бойових частин на доукомплектування. Значить, в основному та маса, яка буде йти у військові частини, буде забезпечуватися вже там. Люди, які залишаються у нас в теробороні, вже, звісно, будуть забезпечуватись формою одягу, зброєю і усім необхідним тут на місцях. Андрій Якимов каже, люди потрібні, тож чекають усіх бажаючих. Також наголосив на важливості перевірки інформації, яку сприймають, аби не поширювати неправдиві дані і не вводити людей в оману. Брати лише з офіційних джерел.